Телеканал КРТ представляє. Я думаю, що це знов насправді провокація з боку Москви. От. І вони підставляють просто наших патріотів. І я тобі хочу показати на прикладі Америки, як ці росіяни підставляють і розпалюють там. Там взагалі тотальна рука Кремля, може навіть її бачили. От давай, давай відео, зараз подивимось. Я тобі, ну, і ти, щоб ти побачив, що я маю на увазі. And don't fly the flag. That's fine. Yeah, take that shit. Бачимо, 100% доказательство. Це, якщо я не помиляюсь, це Бостон, тобто дівчина просто з американським прапором вирішила вийти в натовп мирних демонстрантів. Це треба підкреслити. Активісти дуже мирних. Так, і вона, як тільки... Почти от, дітей, кстати. Так, так, так. Да. Так що їх від того чіпати ні в якому разі не можна. І вона йде і зривають у неї флаг, і... Людина, на ушанці, шапка, да, ушанці, да, і звізда ще. Да, вони нічого вже не бояться. Це вже я не знаю, як до цього ставитися. Ну тут понятно, що в Штатах, звісно, є російський слід. Вот, и потому что они делают с флагом, хотя, знаешь, может быть там просто, это же флаг США, а может быть там конфедераты за южные штаты, может быть они как раз против штатов, но все-таки я склоняюсь к версии, что это все-таки россияне, ну потому что шапка-ушанка это же 100% доказательство. Вот. И то, что они делают с памятниками Владимиру Ильичу Колумбу, вот, тоже вот этот Колумбопад. Для мене просто не зрозуміло, як роблять. Это акція Кремля проти Америки, проти американців, совершенно. Ти помітив, що вони роблять рівно таким же шляхом все поступово, як і робили в Україні. Тобто, в Америці з'явився той піаніст, який в 2014 році грав у Києві на Майдані. Да, тобто одна і та ж сама людина. Потім з'являється сакральна жертва, яка ну, розпалюється, все, потім да, все начебто стихає трохи. І от зараз, кстати, вчора... Ти слышиш? Уже звучить. Плине кача по Міссурі. І от хотілося б також звернути увагу, ти сказав, у Колумба знесли пам'ятник. Володимира Ілліча Колумба, так. Да. А от Леніна Володимира Ілліча в Міннеаполісі чомусь не тронули. Що ще є одним фактом того, що це росіяни організували. Комуністи, росіяни, це все курирується із ФСБ. Я почти в цьому впевнений. Я впевнений, що там вже навіть у натовпі десь лунає «Ленін прийде, порядок не веде». От. Ілі. Готовиться уже анексія Аляски. Ну, в будь-якому випадку, щось несподіване там відбувається, тому що, ну, я тобі щиро кажу, я в ніякому разі і навіть у сні не міг гадати, що московська рука Кремля разом з ногою дотягнеться безпосередньо до Сполучених Штатів. І шапкою. Як ти вважаєш, буде продовження всіх цих подій у Сполучених Штатах, чи це вони пошумлять і заспокоюються? Ну, смотри, мы должны понимать, давай уже так более серьезно все-таки, да. Конечно, версия с рукой Кремля довольно интересна, и мы ее еще не отбрасываем, да, на 100%. Вот. Но мне кажется, что тут еще вопрос в другом. Штаты на пороге выборов президента.
Якобы Байден и обходит нынешнего президента Трампа по рейтингам, вот, но все равно он слабый, у него ряд минусов, и это и солидный возраст, и ряд скандалов, там, в частности, связанных с Украиной. Там моложавит уже такие хлопцы. Да, это, конечно, битва еще тех титанов будет, я себе уже представляю это. Вот. Но, тем не менее, у Байдена есть ахиллесова пята. На него можно состряпать ряд скандалов, связанных с коррупцией, там, с давлением на лидеров иностранных стран, если их так можно назвать иностранными странами, да? Ну, там, в частности, на нас, на Украину. Вот. Поэтому, естественно, понимая, что демократы могут проиграть, они организовывают Майдан уже даже в своей собственной стране. Да вони і не бояться, же, що ця стихія може вирватися і знести, в принципі. Ну, понимаешь, когда стоит на весах овальный кабинет, то я думаю, что тут любые там страхи, опасения отходят на второй план. Главное занять это удобное, мягкое, ну, я не знаю, я там не сидел, но, скорее всего, удобное кресло. Якщо буде ситуація в Україні, не впевнений, що це місце буде дуже зручним для сидіння. Ну, то так. Ну, нічого страшного. Я думаю, що вони розберуться. От. Но все происходит по тем же самым методичкам, по тем же самым технологиям. Ты сказал правильно, сакральные жертвы, пианисты, полицейские, да, ну, как у нас Негоян и Жизневский, по сути, с чего все начиналось. Я же почему сказал про плынные качи по Миссури? Это же тоже не совсем шутка, между прочим.